телеканалу «Рудана» продовжує програма «Місто». В інформаційній студії Анна Паукова. Вітаю вас у першій частині випуску. Такі теми. Дитина випала з вікна. Чотирирічна дівчинка в реанімації 8-ї міськлікарні. Поведінка – два. Сьогодні депутатів з нестандартними методами переконання викликали на засідання комісії з питань депутатської етики. Далеко від дому, як влаштовуються у Кривому Розі вимушені переселенці. Сьогодні в Кривому Розі травмувалася дитина. Дівчинка випала з вікна багатоповерхівки. Подробиці від лікаря-реаніматолога. Дзвінок поступив сьогодні в 10:20 по скорій допомозі з Тернівського району. Дитинку 4 роки, дівчинка. Випадіння з висоти, тобто 4-й етаж. Состояние при поступлении тяжелое, на данный момент тяжелое стабильное. Ребенку ничего не угрожает. Сьогодні депутати міськради обговорювали етичні питання. На засіданні зібралася постійна комісія з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики і свободи слова. Розглядали порушення етичних норм депутатами на пленарних засіданнях. Йдеться про двох депутатів – Юрія Милобога, який нецензурно виражався просто з трибуни сесії, та Георгія Данелію. Він з'ясовував стосунки за допомогою кулаків. Юрію Милобогу комісія рекомендувала публічно вибачитись перед колегами на наступному пленарному засіданні. Стосовно Георгія Данелії питання не вирішене. На засіданні депутат не з'явився, та були й інші причини, що завадили прийняти рішення. Атмосфера була дуже напружена, комісія практично не могла працювати, оскільки був великий гвалт, перервали, кричали, регламенту не дотримувалися. В зв'язку з цим рішення було прийнято більшістю членів комісії про те, щоб перенести засідання. Сьогодні було прийнято тільки одне рішення, більше з чотирьох, які були винесені на сьогодні. Нацкомісія підвищує тарифи, а уряд пропонує субсидії, щоб українці подужали оплату комуналки. Однак у людей чимало страхів та запитань, тож надавачі послуг та фахівці соцзахисту йдуть в народ, аби пояснити, що субсидія для багатьох – єдиний вихід. Ольга Іванівна домоглася підвищення пенсії, тож тепер отримує 1260 гривень на місяць замість 1040. Зростання незначне, а тарифи – грабіжницькі. Тому пенсіонерка все ж вирішила скористатись субсидією на оплату комунальних послуг. У мене тріпає, розумієте? Ну і мені не положено, нам не положено. А в мене пенсія дуже маленька. І за чого я беру субсидію? Тому що починаються великі тарифи. На світ, на воду піде великі тарифи. І за це я хочу спробувати взяти субсидію. Хтось цікаво визирає з вікна. Охочих поспілкуватись з фахівцями небагато. І вони – сумлінні платники. Тому і прагнуть не накопичувати боргів. Однак є чимало питань і страхів. Найпоширеніше, що у разі продажу квартири доведеться компенсувати субсидію. Експерти наголошують, це неправда. Субсидія є безповоротною допомогою. Якщо людина, згідно законодавства, в течение 10 днів сообщив нам о продажі квартири, і ми вовремя остановили оплату субсидии, то есть прекратили эту самую субсидию, ничего возвращать человеку не придется. В том случае, если человек по каким-либо причинам забыл о том, что нужно нам об этом сообщить, и субсидия продолжалась, в этом случае, конечно же, будет субсидия возвращаться излишне перечисленная с того момента, с которого он продал квартиру. Важливо пам'ятати, що субсидія розраховується індивідуально. І навіть якщо ви та ваша сусідка отримуєте однакову заробітну плату, розмір субсидії може бути різним, адже призначається на домоволодіння. У цьому гуртожитку на гострі питання абонентів відповідали представники водоканалу. Адже вони теж зацікавлені у своєчасних проплатах. Боржникам пропонують укладати договори реструктуризації, а усім абонентам нагадують, що економити допомагають лічильники. На сегодняшний день упрощена процедура установки квартирных счетчиков. Это касается многоквартирных домов. Абонент самостоятельно устанавливает счетчик, затем он приходит на инспекцию водосбыта, пишет заявление о регистрации счетчика и предоставляет ксерокопию паспорта счетчика. И после этого контролер водоканала опломбирует счетчик. А для злісних боржників – субсидія з доставкою додому. Спеціалісти розносили декларації і пропонували допомогу в їх заповненні кожному неплатнику у цьому гуртожитку.
У Кривому Розі триває встановлення газових лічильників на багатоквартирні будинки, де у господарствах є лише газова плита. Як і в інших містах, в Кривому Розі газовики чують незгоду від населення. Та не завжди. Мешканці будинку по вулиці Спаській, яким сьогодні встановили будинковий лічильник, поставилися до цього з розумінням. Згідно із законом України про забезпечення комерційного обліку природного газу з 2011 року, є три категорії споживачів, які повинні були отримати індивідуальні безкоштовні лічильники. Індивідуальні счетчики отримали ті абоненти, які проживають в частному секторі, там, де газ використовується комплексно, і ті абоненти, які мають в наличі газову плиту, газову колонку. А ось третій категорії споживачів, які у господарстві мають лише газову плиту, не пощастило. Для них цю програму перекрили, посилаючись на те, що до січня 2018 року газові підприємства не встигнуть встановити їм лічильники. А нові тарифи і норми споживання на необліковане блакитне паливо вдарять не лише по населенню, а й по субсидійній державній програмі. Державний регулятор у сфері енергоносіїв визначив – встановити будинковий лічильник в рази дешевше і швидше. В нашому місті 2318 домів, в яких проживають абоненти і в наличі у них газова плита. І от государство виділено на установку общодомових узлів учету в розмірі 48 мільйонів. Ця сума необхідна тільки для установки общодомових узлів учету. Якщо мешканця не влаштовує облік загального лічильника, він і після його встановлення має право на індивідуальний, однак за власні кошти. Спеціалісти Криворіжгазу промоніторили норми споживання газу на двох багатоквартирних будинках у центральному міському районі після встановлення загального лічильника. Норма потребління за місяць вийшла на одного абонента 4 куба, що є менше, ніж 7,1. Це та норма, яку зараз оплачує абонент, у якого відсутствує гаряча вода. Ми розуміємо, що в осінньо-зимний період норма потребління увеличиться, але воно не увеличиться, норма потребління, до 7,1 куба. І тим більше до 18,3, що предусматривається кодексом газорозподільних систем, яким чітко прописано, що в випадку відказу від установки узла учету абоненти переходять на норму 18,3 куба на одного прописаного чоловіка. У будинку по Спаській 28 – 60 квартир. Мешканці 20 з них вже мають індивідуальні лічильники газу. 40 абонентів не протестували проти встановлення будинкового приладу обліку. Сподіваюся, що воно піде в справедливу, так сказати, сторону. Поки установка йде, а там дальніші шаги побачимо. Дуже удобно буде і справедливо, то, що встановлять ось цей счетчик. На даний момент у мене счетчики немає. Може, навіть мені буде і вигідніше з общим счетчиком на дом. Так було не завжди, говорить Лілія Кодій. Траплялось, що люди агресивно ставились до газовиків. Відтоді вони усі свої дії завчасно узгоджують з мешканцями. Хто на дотацію, а хто на перспективу. Вимушені переселенці, які нині живуть у Кривому Розі, по-різному адаптуються до нових умов життя. Одні з них глибоко пускають коріння, інші чіпляються ними за тонкі стебла державних дотацій. Різні рішення однієї проблеми. Далі. Тяжело сразу сказать, какое у меня отношение к вообще не работающим людям. То есть, ну, слава богу, я с этим не столкнулся, потому что, приехав сюда, с первого дня мы в работе. Ну, это, наверное, выбор каждого. Ще до початку конфлікту на сході країни Вардан з батьками мав сімейний бізнес у Донецьку. У травні 2015-го родина прийняла рішення про переїзд до безпечної зони. Кривий Ріг сукіясяни обрали, бо там могли відновити свою діяльність. Раніше вони продавали деталі для з'єднання трубопроводів. На новому місці вирішили самі зайнятися їх виробництвом. Ідея була у нас вже в Донецьку почати, а ну, війна помішала. То есть, ну, и пришлось уже с нуля все начинать здесь, закупать оборудование и стартовать. Аби мати змогу розширити виробництво, підприємці подали свій бізнес-проект до двох міжнародних фондів і виграли гранти на придбання додаткових верстатів. На них, говорить Вардан, можна обробляти будь-які металеві вироби. Окрім того, зареєстроване по білому підприємство створило 7 робочих місць і чесно платить податки державі. Такі світлі приклади адаптації вимушених переселенців, на жаль, в нашому місті поодинокі.
Між тим, з початку прибуття до Кривого Рогу переміщених осіб їх нараховується близько 15 тисяч. Та не всі вони можуть або хочуть працювати. Близько 6 тисяч людей працездатного віку, але деякі відразу адаптувалися на ринку праці міста Кривого Рогу і самостійно знайшли роботу. Але серед цих осіб працездатного віку дуже багато тих, хто прибув з дітьми. І на сьогодні головне питання для них – це влаштування дітей в дитячі садки, догляд за дітьми і таке інше. Тобто ті, хто захотіли працевлаштуватися за допомогою служби зайнятості, звернулися до нас. 777 переселенців отримали у центрі зайнятості статус безробітного. 400 з них погодилися на запропоновані вакансії. Решту не влаштувала або зарплатня, або посада. Тих же людей, які не зверталися до центру зайнятості і не мають цього у найближчих планах, певно, влаштовує нинішня ситуація виживання за рахунок державних дотацій. Основна причина того, що внутрішньопереміщені особи не бажають працевлаштовуватись, полягає у їх небажанні працювати. Ми намагалися знайти інше пояснення в одному з гуртожитків, де живуть родини вимушених переселенців. Проте єдина жива душа, яка погодилася поспілкуватися з нами на камеру, була сіамська кицька. Її господарі, між тим, ховалися від осінньої мряки у кімнаті. З початку року до двох міських центрів надання безоплатної правової допомоги звернулося майже 4 тисячі криворіжців. Більше 85% з них отримали позитивний результат від порад правників. Алла Топчій більше 25 років шукала правди від судової системи, аби домогтись справедливості і довести у правовій площині, що її родина постраждала від сталінського режиму. Репресували по постановлению особого совещания при МГБ СССР. Ночью темной нас забрали в сани, посадили, отвезли в вагон с решетками. Потом была тюрьма, потом була ще одна тюрма для політичних заключених. Для адвокатської практики Олени Шафранової та на загал і усієї української правової системи ця справа була унікальною. Позитивне судове рішення для її клієнтки правозахисник вважає поки що рідкісним, але дуже обнадійливим фактом, який сам по собі є красномовним. О моральному ущербі ми поки що не заявляли возміщення морального вреда, але по закону такої категорії граждан положені определені льготи і виплати. Маргариті Гриценко допомогли зберегти квартиру. Адвокат Олександр Умріхін довів у судовому порядку незаконність зазіхань на її майно. Давно когда-то нам выдали бессрочный ордер на жилье, на квартиру. Приватизировать мы ее не успели. Проживали мы с мамой. Я уехала в другой город, а мама уехала работать. В это время в квартире никто не проживал. И председатель ОСББ подала на нас в суд о выселении нас из квартиры, без нашего ведома. Большое спасибо адвокату и всей группе, всему центру за то, что приняли нас, дали адвоката, который компетентен в этих вопросах действительно и помог нам. За словами керівників міських центрів надання безкоштовної правової допомоги, таких конкретних прикладів допомоги простим людям у них багато. Майже 50% криворіжців, що звертаються до них, це люди, що мають достаток на рівні прожиткового мінімуму. Це ще не всі новини, йдемо далі, говоритимемо про таке. Інтернет на колесах. В міському електротранспорті запрацював безкоштовний Wi-Fi. Голос за Ксенію. Серед претендентів на Євробачення знову талант з Кривого Рогу. Мільйони гривень на благоустрій та енергоефективні заходи у багатоповерхівках Кривого Рогу. Такі результати міського проєкту «Громадський бюджет». Близько половини профінансованих проєктів були ініційовані представниками ОСББ. І всі вони стосувалися енергозаощадження. Ось цим вікном близько півстоліття. Матеріали та функціональні елементи вже геть зносилися і потребують заміни. Навіть закрити їх вже дуже важко. Але заміна коштує чималих грошей. Будинків із такими трухлявими вікнами у місті безліч. На вулиці Гірників об'єднання співвласників багатоквартирного будинку вирішили проблему за допомогою участі у конкурсі «Громадський бюджет 2016». Клавдія Іванівна та В'ячеслав Анатолійович, які живуть у цьому будинку, та й переважна більшість сусідів запевняють, підтримали ініціативу голови ОСББ про участь у проєкті, бо старі вікна вже зовсім вичерпали свій ресурс. І рішотки вже розслоїлися і падали, а то опасно для дітей.
И форточка, конечно, там даже речи нет, не закрывалась, само открытие постоянно, щели были, конечно, и стекла уже с двух кусочков. Мы все, конечно, постарались заполнить анкеты, все-все-все ходили. Вот, всем домам постарались, чтобы нам такие красивые окна поставили. Сколько живу, здесь постоянно была у нас в подъезде на этаже течь в районе окна. После замены, ну вот уже 2 или 3 дождика прошло, стенка сухая. Найактивніша мешканка будинку говорить, що про заміну вікон раніше могли тільки мріяти. Тому, коли дізналися про конкурс «Громадський бюджет», вирішили, що це шанс. Лише за власні заощадження ОСББ вартість вікон для мешканців будинку була б непідйомною. По нашому проєкту, який ми назвали «Оновити та заощадити», ми подали заявку на 32 окна. Фінансування зі сторони міста составило 86 760 гривень. Наше участие – це 10%, ну, примерно около 10 тисяч собственних денег ОСББ вложила в этот проект. На сьогоднішній день освоєно і реалізовано заходів вже на більш ніж 4 мільйони гривень. Нагадаю, що загалом бюджет цьогорічного конкурсу складав 10 мільйонів гривень. В громадському бюджеті 2017 році ми пішли далі, ми бачимо позитивні результати, ми бачимо щасливі очі людей, які змогли реалізувати свої проекти, тому в 2017 році на ці цілі буде виділено близько 15 мільйонів гривень. Інтернет у маси. У міському громадському транспорті почав працювати безкоштовний Wi-Fi. Чи прийшлася інновація до душі криворіжцям, з'ясовували наші журналісти. Телефони, планшети, ноутбуки – ці речі стали неодмінними супутниками сучасної людини. Ледь не кожне кафе, парк чи торговий центр обладнано Wi-Fi. Тож і те, що криворіжці проводять вільний час, замінюючи реальний світ віртуальним, вже не бентежить. В кафе пользуюсь, дому пользуюсь. Сейчас распространен, вот поэтому это очень удобно. Это социальные сети, также просто интернет, любые сайты, то есть Wi-Fi – это просто Wi-Fi, это наша жизнь. Віднедавна Wi-Fi з'явився і в транспорті. Ось такий напис на тролейбусі запевняє, тут можна безкоштовно зайти до того ж таки Фейсбуку або спробувати переглянути відео на Ютубі. В тролейбусі Wi-Fi працює стабільно, він досить швидкий. Я зміг зайти на Ютуб, подивитись пару відео з новинами. Тобто Wi-Fi досить якісний. В рамках проєкту «Громадський бюджет» була реалізована ініціатива під назвою Wi-Fi Travel. Облаштовано та встановлено обладнання на 20 тролейбусах, 9 автобусах, номер маршруту 228 та 20 трамваїв. Всупереч розповсюдженому стереотипу, тими ж таки тролейбусами користуються не лише пенсіонери. Їхню компанію розбавляє і молодь, яка левову частину часу проводить в мережі. В інтернеті я проводжу десь 50% свого життя, тому що це постійно новини, постійно спілкування. По роботі також треба. Ініціатори проєкту Wi-Fi Travel розповідають, про безкоштовний інтернет в транспорті дізнаються все більше людей. Чи не головне питання, як приєднатися, з розряду елементарних. Запускається браузер, в якому буде відображена інструкція. Прочитавши інструкцію, буде зрозуміло, що сесія триває 15 хвилин. Після того, як ознайомився з інструкцією, треба натиснути на це зображення. І після чого цей браузер перейде до сторінки пошуку Google. І все, ви можете користуватися мобільними додатками Фейсбуку, наприклад, або Твіттера. Чи приживеться безкоштовний Wi-Fi у міському транспорті, покаже час. Але у будь-якому випадку варто пам'ятати, що поряд з віртуальними світами існує і реальний, про який бажано не забувати. Людина вже давно змінює навколишній світ під свої потреби. Урбаністичний Кривий Ріг, закатаний бетоном та усипаний відвалами, третина площі якого зайнята промисловими об'єктами, не виняток. Він не надто комфортний дім для дикої фауни. У облаштованому бетонному панцирі, під покривом майже відчутного на дотик смогу, у виразках відкритих гірничих розробок та пухирях териконів, важко жити навіть творцям цього неприроднього середовища проживання. Що вже говорити про представників дикої фауни?
Біологічне різноманіття Криворіжжя, розташованого в центрі правобережного степу, з поширенням урбанізаційного впливу зазнало відчутних змін. Так, через сільськогосподарське та промислове використання просторів степовий зоокомплекс відчутно збіднів. Зник цілий ряд видів. 40% місцевої фауни – це види малочисельні або рідкісні. Натомість значно поширились лісові тварини. Цьому посприяло утворення штучних лісів, лісосмуг і паркових зон. Значна частина фауни – мешканці так званих культурних ландшафтів, бо основна риса еволюції – це пристосування до динамічних змін реалій. Мы выживаем, люди в промышленном городе, и животные тоже адаптируются, приспосабливаются и тоже стараются выжить в этих довольно-таки тяжелых условиях, потому что все мы ощущаем загрязненность от нашей атмосферы, водных ресурсов. 8 великих і не дуже річок, сотня ставків, 5 водосховищ, незважаючи на свою якісну відмінність від первинної, полишеної без людського впливу екосистеми, лишаються домом для водних тварин. Пристосувавшись навіть в міському гаморі, вони живуть своїм прописаним інстинктами життям. Кривий Ріг загальновідомий як зелене місто. Легені його посадок, лісосмуг, парків та скверів фільтрують тяжке повітря та стають такими собі маленькими екосистемами. Домівкою для птахів, плазунів, комах, пухнастих савців. Біологи кажуть, відчутно зростають популяції білок та їжаків. Вони комфортно почуваються в рукотворних лісах. Їх в Кривому Розі безперечно бережуть та відновлюють. Часом вдикуватий для біологів метод. Зеленые насаждения нельзя обрезать, когда они находятся в состоянии своей вегетации. Кроме того, каждое растение имеет определенные свои биологические особенности по внешнему виду. Да? И когда мы видим опиленные ветки, например, липы или каштана нижние, и так называемый телеграфный столб, а не дерево, то вызывает вопросы. На противагу урбаністичним пейзажам в межах міста існує ряд природоохоронних об'єктів, де фауна теоретично може зберігатись в первинному вигляді. Та на практиці ні в Північній Червоній Балці, ні в Довгинцівському дендропарку, ні в районах геологічних пам'яток немає жодної охорони. Там нищать рослини, пасуть кіз та корів, відпочивають криворіжці, полишаючи після себе купи сміття і згаслі вогнища багать. Лише в ботанічному саду та на Візирці екосистема під наглядом і дбайливою опікою. Та все ж Кривий Ріг, як і всі інші міста планети, максимально пристосовується під потреби людини. Дика природа для багатьох відходить на задній план. Тож біологи готові постійно нагадувати про важливість охорони природних середовищ, доки власний комфорт не перестане бути першочерговим бажанням людини, суспільства, споживання. Після тривалої епопеї з визначенням міста проведення Євробачення в Україні, нагадаємо, у цій битві цілком прогнозовано перемогла столиця. Розпочався наступний етап – відбір учасників. Хто представлятиме нашу країну на рідному майданчику, поки що невідомо. Інтрига триматиметься до січня. Претенденти мають змогу взяти участь у кастингах або ж покластися на волю інтернет-користувачів. На сайті каналу СТБ розпочато онлайн-голосування за результатами перших тижнів у трійці лідерів криворожанка Ксенія Попова. Як можна підтримати землячку і що сама співачка думає про такий стрімкий успіх – про це далі. Дзвінкий і сильний водночас голос. Ефектна зовнішність, провокаційна по-жіночому назва пісні «Let it fall» – «Дай їй упасти». Усе це спрацювало. На сьогодні криворожанка, нині студентка Інституту музики імені Глієра Ксенія Попова, утримує третю сходинку за кількістю слухацьких лайків. У телефонній розмові зізнається несподівано. Я, конечно, рада, что у меня такие рейтинги. Я рада, что меня поддерживают и близкие. Мама мне говорит, мне уже все звонят, поздравляют. Я говорю, с чем? Она говорит, ну с тем, что ты типа участвуешь. Говорит, да я еще не участвую, это только отборочная, там еще непонятно, возьмут, не возьмут. Радіти наповну зарано. Голосування першого етапу триватиме до січня наступного року. А от кількість фейсбук-репостів свідчить, міський фан-клуб таланту Ксенії Попової вже сформувався. Часто приезжаю в Кривой Рог, поскольку у меня там есть работа с группой нашей живой Bandit Band. Вот. И вспоминаю, конечно, часто прихожу в свою музыкальную школу, в обычную школу. Мне там всегда рады, и это очень приятно. Підтримати співачку інтернет-вподобайкою можна на сайті Eurovision.stb.ua. Що ж, побажаємо співачці-початківцю якомога більше голосів і успіху у підсумку. Це всі новини на сьогодні, свіжа інформація завтра. З вами була Анна Паукова. На все добре.